У конкурсі взяли участь 138 учасників із 36 країн світу. Серед них – Україна, Росія, Болгарія, Індія, Іран, Італія, Німеччина та інші. На розгляд журі було надано 447 робіт. Карикатуристи надсилали свої роботи електронною поштою. Працювали у вільній темі, а також над темою «Замок». Золоті медалі в обох номінаціях вибороли росіяни – Сергій Йонкін та Ігор Смирнов. Срібні медалі – у Валерія Курту з Німеччини та Євгосавова з Болгарії. Став серебряним призером у номінації «Замок» Сергій Семендяєв з Бердянська. На вручення нагороди Сергій приїхав особисто. Що ж до зарубіжних переможців, представники Васильівської райадміністрації запевнили, що нагороди обов'язково знайдуть своїх героїв. Я учасник многих міжнародних конкурсів, виставок і в Польщі, і в Болгарії. Недавно отримав теж приз. Ну, тут мені навіть не стільки приз, який там тут я якийсь отримав приз, мабуть, ще, мабуть, будуть вручати. Ну, навіть не в цьому справа. Просто мені було цікаво познайомитися от з цією усадьбою Попова, мимо якої я дуже часто проїжджав, часто бачив ці башенки і думаю, ну, мабуть, коли-небудь я сюди попаду. І попав, так і попав. Ідея виникла давно, ще 2004 року. Я займаюся карикатурою давно, а коли вже почав їздити за границю на конкурси по приглашению участвовать в этих конкурсах и организациях этих конкурсов, то я понял, что этот конкурс можно провести в Васильевке. Тематика карикатур була найрізноманітнішою – від особистого до політичного та соціального аспектів. Окремі роботи мали філософський зміст. Васильівські веселини можна вважати вдалим експериментом, який варто продовжувати, вважає більшість учасників заходу. Представительство очень серьезное, 36 стран, при этом с разных концов планеты, от Китая до Мексики. Это говорит о том, что как бы, наши местные художники-карикатуристы, они пользуются авторитетом. Если на их призыв и приглашение откликаются люди из разных стран. И очень хорошо, что эти люди будут знать, что есть такая страна, как Украина, с людьми, у которых прекрасное чувство юмора. Есть Запорожская область, есть Васильевка, которая имеет прекрасный замок, который приютил здесь, разместил здесь эту выставку. Ну а мы можем только поощрять и поддерживать такие начинания. Цель одна – развивать туристическую сферу, развивать сопутствующие сервисы, связанные с этой сферой, давать работу людям, давать возможность людям самореализовываться. Это основная цель. Потому что промышленность в районе есть, сельское хозяйство есть, хотя в этом направлении мы тоже намерены делать существенные шаги. Но туризм, я считаю, это одно из перспективнейших направлений для нашей территории. И для этого мы делаем все. Мы организуем конкурсы, выставки, мы организуем различные мероприятия с целью одной простой, чтобы о нас знали, чтобы видели динамику изменений, которые намечены, и программы принимаются, и будут в ближайшее время проводиться. Чтобы люди сюда ехали, отдыхали, получали удовольствие, а наши люди имели возможность зарабатывать и работать. Масович, есть такая великая география, и однозначно это самое первое, что приятно. А кто уже переможец и чья самая красивая? Ну, журі оприділило, ми їх назвемо. Оскільки всі роботи учасників не вдалося розмістити на території садиби Попова, виставку після презентації перенесуть у музей та картинну галерею міста Васильівки. Тож найближчі кілька тижнів вона буде відкрита для відвідувачів.